Розкажіть, будь ласка, а як отут почалося це вторгнення росіян? Що тут відбувалося? Як почалося? 24 числа дід у мене дуже рано встає. Він проснувся, а у нас таке радіо було, то на батареєчках і цілу ніч балакало. Він проснувся та каже, ти не спиш? Я кажу, ні, не сплю. А він каже, ти чуєш, що почалася війна? Кажу, яка війна? Що ти балакаєш? Включаю голосніше радіо, бо трошки не дочуваю. Дійсно ж, каже, війна. А діти ж живуть у Києві. Я бігом давай дзвонити до дітей. Це було десь 6 часов, вже начало 7. До меншого подзвонила, менший живе в Ірпіні. Не бере трубку. Дзвоню до старшого. Старший, правда, взяв, я кажу, Сережа, війна. Мам, що ти таке придумуєш? Кажу, включи телевізора. Давай же дозвонюватися до меншого. Не можу додзвонитися. Коли, правда, він 6:30 перезвонює. Мам, що случилось? Що ти так рано дзвониш? Я кажу, синок, війна. Яка війна? Отака, кажу, війна. Росія напала на нас. Кажу, собирайтеся, їдьте всі в село. Думка ж тут же буде спокійніше в селі. Він каже, мені на роботу треба. Кажу, яка робота? Кажу, хай Саша їде. Це Саша невістка із внучиком. 10 років теж Сашуня. Він каже, хорошо, вона буде їхати. Ну, коротше, оце таке созвонилися, кажу, збирайтеся, їдьте всі в село, тут може спокійніше ж буде. Хто це таке знав, що воно таке буде горе. А тут уже десь, мабуть, ми виходимо, вже самольоти, отако, повірите, отако, як оце провода, отако летять вертольоти по 4 штуки, в сторону так Макарова. А трошечки далі самольоти. По 3 штуки, оце ці голуби такі, голуби. Ми ж думаємо, що це ж наше все летить, наше летить. А воно, оказувалось, то з Білорусі летять оці ж. Ну, не бомбили нічого в світі, одно летіли туди. Коли бачимо туди, а видно так, таке щось горить, таке горить в сторону Бородянки. Оказується, то туди вже кинули бомби, чи що, нафтобаза якась там уже горить. Люди добрі, Боже мій, тут невістка, дзвоню, Саша, ти де? Не можемо виїхати з Ірпеня, такі затори, такі пробки, не можемо виїхати. Коротше, вони приїхали вже в 4 часа дня. Кажу, а де Саша, це син? Сашка сьогодні не виходить, він приїде завтра, 25-го наче числа. Ну, вже ж бачимо, що вже не до шуток вже. Приїжджає він 25-го числа. Ну, коротше ж уже ми тут, уже починаються, вже, оказується, ці ж захватили Андріївку, вийшли в Липівку, в Макарів там бої йдуть, а ми ж тут сидимо, ніде ж нікого немає. Кажу, діти, на машинах вже всі, кажу, забирайте дітей, да їдьте куди-небудь, їдьте туди на захід, кажу. Мам, ми нікуди не поїдемо, воно все встановиться, це так син. Яке ж встановиться, тут уже бомблять, ми вже в тому погребі сидимо. З дітьми всі в погреби. Отак вискочать, подивляться тихо, йдемо в хату, а вже світу не було, газ, правда, був, світу не було. А тоді, оце ж було, 4 числа, вже, це так отож, бігали туди-сюди, ну сиділи. 4 числа, 4 березня, я кажу, Саша, собирайтеся, ну їдьте куди-небудь, хоч ви їдьте, а ми, кажу, останемося з дідом. Ми вже, кажу, трохи прожили, що вже буде, те буде. Ні, ми нікуди поки не поїдемо. 4 числа моя сестра тут живе на вулиці. Кажу на Сашу, кажу на невістку, бери дітей і підемо до сестри, бо там у неї гарний погреб, такий здоровий. Да, кажу, там, бо вже ж літають і вночі, і вдень, і вже стріляють із Липовки, таке вже робиться страшне. Ми прийшли 4 числа сюди до неї, прийшли ночувати сюди, а дід із сином осталися вдома. Сидимо, каже, в погребі, бо почався обстріл, сидимо в погребі, коли чуємо, щось під'їхало до воріт. Таке гуде, така земля ходором ходить. Коли, каже, один каже, виходи, хто там є, виходи. Ми ж, каже, виходимо з сином. Їх 9 чоловік. Один
вони командир, каже, на його казали російський, а то це ці орки, всі з автоматами окружили двора і стоять на поготові. 2 прийшло виході. Оружие є, кажуть, немає. Телефони, де телефони? А телефони у машинах стояли на зарядці і в карманах були. Ну, коротше, вони позабирали всі телефони, побили всі. А тоді давай шмон кругом робити, фонарики такі здорові, і на чердак, і на хату, і по туалетах, вибачте, і кругом. Що вони шукали, хто його знає. Ну, нічого ж вони не знайшли, а тоді кажуть, вивезти білого флага на це, що ми у вас були. Ну, там дід якусь хустку знайшов, повісили, а вони пройшли почти до магазина, до центру села. Це в кожну хату заходили і били телефони. Ну, це так. Тоді 5 числа, наче вже тихо, все. Дід приїхав, нас забрав додому. Це 5 числа. Це була субота, 5 число, да. Все так, як треба. Світу не було, полягали рано спати. А 6 числа вранці, а хліба вже не привозили до нас, а в той день малися привезти хліба, аж із Радомишля возили хліб нам. Син із невісткою кажуть, мам, ми підемо хліба візьмемо, бо нема хліба. Кажу, ну дойдіть. А я тим часом зварила борщу, а дітки, хлопчики, 2, Артем і Сашуня, повставали, гуляли. Прийшли вони, кажуть, хліба сьогодні немає, не привезли сьогодні хліба. Ну, кажу, так давайте снідайте. Дітки поснідали і кажуть, папа, а саме так сонечко піднялося, тихо так. Папа, ми підемо на вулицю. Подівалися і побігли на вулицю. А невістка понасипала їсти дітям, ну, старшим, діду. А ще й приїхав другий син, мій старший приїхав яйця взяти. У нас курей багато було, він приїхав по яйця. А вони тут жили на посілку, не жили, а там свати живуть. І вони були там, приїхали теж з Києва. Ну, це сіли снідать, уже Саша понасипала, діти на дворі гуляють. Де воно взялося? Що воно взялося? Тихо. Я не пам'ятаю, де я була, чи я в кімнаті була. Ну, от я не пам'ятаю. Вони снідали. А де воно взялося, коли чую, сиплються вікна. І я тоді відключилась, я не знаю, я тільки чую, що кричить моя невістка. На всей двір кричить. Я лежала на землі. А що я на землі лежала, я не знаю. Чи то мене хвилею вдарило, да я впала, чи я не знаю. Ми вискакуємо, моїх 2 дітей убитих лежать. Син і внучок. 10 годиків. І нема кому, бо всі почти пов'їжджали, там старі такі каліки поставалися. Наробили крику. Ну, по селу спасло, правда, приїхали свати, а тут уже і хата горить. І все побите, і діти лежать. Якось тоді. А старшого Сережу це ранило здорово, він прибігає до мене, я не знаю, де я була, він прибігає, все в крові, мам, мене ранило. Я кричу, де Артемка? А він каже, я не знаю. Ну, коротше, а в нас було в селі, там на нашому кутку 2 розвідники, Антон і Сережа, 2 хлопці, тут розвідка була їхня. Коли прибігають ці хлопці обидва, а Артемчику дарувало ручку. Це другому внучку моєму дарувало ручку. Ну, він був при пам'яті, при все, а Сережа десь дівся, ми його шукаємо, думаємо, десь упаде та згорить же. Ми його бігаємо, шукаємо, кругом, а його немає, коли, правда, там вже прибігли люди, де кажуть, його повезли в лікарню вже. Його повезли в лікарню, і воно таке ось, і цього. А в нас це таке наробилося, і тоді, як почалися обстріли, нас привезли до сестри, звісно, вже дітей винесли на дорогу, в Подберізьки положили, щоб не згоріли там, а хоронили. Сестрин чоловік побіг до Головихи, каже, що його робить, а вона каже, хороніть де можна.
де можна. Нема ж кому, не могилу викопати, нічого в світі на могилках. Ну, коротше, під обстрілами в 9 часов ранку приїхав сват машиною, та взяли, похоронили без струни, без нічого в світі. Позаматували в простині, покривала і так похоронили під обстрілами. А тоді вже тут таке робилося, тут земля горіла кругом. Ми вже не могли витримати, ми з погреба не вилазили. А тоді 10-го числа вже виїхали, машина побита. Оце дідово, на цій машині їхали. Добре, що хоч мотор робив. Виїхали на Житомирщину, в Житомирщині там жив моєї невістки батько. Ото він нас прийняв там, ми були там місяць, тоді приїхали, а тоді ж робили дітям екзумацію, перепохоронювали. Оце таке в нас наробилося. Старший син, цей, хвалить Бога. Оце, ну він ще зараз наче лічиться трохи. Був у Радомишлі спочатку, йому там позашивали, кров встановили, бо ну таке, а тоді перевели його на Львівщину, з Львівщини перевели в Сарни, а чого до Сарни, бо там виїхала його сім'я туди, він що ближче був. Ну, коротше, робили операції, і це він оце ще наче ходить на реабілітацію. Ну, в Києві вже в інституті травматології зробили оце 3-ю операцію, йому поставили пластину. Ну, руки він не може підняти повністю, трошки так підіймає, на другій ручці підбивало пальчики. Ну, таке в нас горе не робило з діточки. А цей Артемчик, хлопчик, так зараз в Америці. Зробили вже йому 2 протезика. Зразу його невістка, це Саша, за його машину. Добре, що її машина стояла в гаражі, досталася ціла. Якось там викотили ту машину, вона за цього Артема і з тим же розвідчиком, з Сережею. Вони до тероборони вивезли, в Забояні тероборона стояла, до тероборони вони визвали скору швидко і його на Коростишев. І там відрізали ручку, бо вже не можна нічого було зробити. Супроводжали теробороновці їх туди, спасіба їм, хай їм Бог дає здоров'ячко. А тоді його на Львів, а тоді на Польщу, а з Польщі в Іспанію. А з Іспанії, ну в Іспанії там, в Іспанії, як їм сказали, за протези треба платити половину платити. А тоді знайшли якісь волонтери, цей же американський якийсь благодійний фонд. І його перевезли туди, і це вони зараз в Америці. Він пішов у школу, Артемка, і вона десь встроїлась на роботу там, і це вони в Америці. Отаке. А син оце ходить на масажі сюди, в інститут ходить на масажі. Ну, ручка трошечки, так наче трошечки, чуть-чуть почала наче підійматися. Оце таке, діточки, в нас горе наробилося, мабуть, і на всьому світі нема такого, як у нас. Отаке. Отак ми і живемо, з дідом осталися. Жили, було все добре, а тут такі ремонти такі поробили. Кругом все поробили ремонти, тільки жити осталось. Я кажу, Сережа, це старший. Кажу, да приїдь на той вихідний, да хоч віддохни трохи, ти все в роботі. Він каже, мам, навесні ще зроблю бесідку гарну, і вже буде все. Коли оце таке все погоріло, скільки вони туди труда вложили, скільки грошей вложили. І нема нічого, все побило, погоріло, вік жили, вік дбали, і нічого не залишилося. Ой, Господи Боже. Отаке в нас наробилося горечко велике. Ой. Скоти. І ще чим воно кончиться, ще чим воно кончиться. Жили, нікого не трогали люди. Прилізли, блядь.